40-45% батьків школярів з Тернопільщини підтримують дистанційну форму навчання, тільки 9% за те, щоб діти навчалися в школах. Такі результати опитування, яке провели органи місцевого самоврядування, розповіла начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. За її словами, опитування щодо форми навчання з 1 вересня проводили в батьківських групах соціальних мереж. Батьки оберуть той формат навчання, який вони хочуть, в якому вони хочуть бачити свою дитину. Вони можуть звернутися в заклад освіти і написати відповідну заяву. Тобто в одному закладі освіти може бути як офлайн-навчання, так і дистанційна форма навчання за заявою батьків. Адже ми маємо розуміти, що батьки в першу чергу переживають за безпеку своєї дитини. Батьки дітей, які перебувають за кордоном, вже розпочали писати заяви щодо дистанційної форми навчання, адже батьки хочуть, щоб їхня дитина отримала свідоцтво української школи. Що стосується інших батьків, ще раз наголошую, що рішення про освітній процес прийматимуть тільки після 23-го, там 25-го серпня. От тоді вже батьки зрозуміло, що знаючи, який формат навчання буде в тому чи іншому навчальному закладі, безпосередньо в їхньому, де навчається дитина, вони вже можуть писати заяви на ту форму навчання, яку вони хочуть для своєї дитини. Нагадаю, з 1 вересня очне навчання можуть розпочати у тих школах, де є укриття. Такою була рекомендація Міністерства освіти. Остаточне рішення щодо того, чи відновлювати навчання в школах, має прийняти Рада оборони області.